Служителі із нас, вони для нас, поставлені всі Богом на служіння, і також слабнуть, і вони не раз, несучи тих, кого їм Бог довірив. Господь поставив їх не панувать, а так, як Він, будь для усіх слугою, а це нелегко, нам потрібно знати. Вони із тіла, як і ми з тобою, і втомлюються, і потребують сил, щоб нести довірене служіння, і щоб Господь у цім їх підкріпив, молитви нам завжди нести треба. Для них ми будьмо, як Аарон і Ор, що так тримали руки Моїсея, коли стояв в проломі за народ, і вже не вистачало зовсім сили. Не ждімо, як попросить, помолись, а кожний день несімо на колінах своїх, що Бог нам дав служителів, і будьмо духом з ним єдині, щоб слово чисте лиш Господь нам посилав, для вас завжди, щоб ним ми підкріплялись, щоб їх в житті Господь оберігав від злих людей і сатани нападок. Моліться за своїх служителів, у слові так Господь до вас говорить, щоб як пшеницю не розсіяти він зміг у церкві ворог, у житті ніколи. Амінь.